зажигання на мотоциклі Мінськ. Коментуй свої дії. Для цього вам потрібний мікрометр. Не батюкайся. Потім треба вкладувати пі. Так. Сука. Для цього вам потрібний великий словарний запас для початку. Знадобиться для початку коротко. Ти пістя. Нарешті. Карточку майте. Нарешті ми виставляємо зажигання. Яку білу? Воску. Тепер? Потрібно відкрутити один болт і його попустити просто. На скільки оборотів? Олег. Блядь, ти мене, сука, не зайобуй, не видиш, що я роблю. А я просто знімаю. І мене забає. Та я таки встановлю. Ти? Зараз буде поїздка на трохи. О, то я треба зазняти. Я поправляю